Вітаю, студія. Так, дійсно, за різною інформацією, в столиці є близько тисячі мафів з такою швидкою фастфудом, шаурмою. І, чесно, зізнаюся, що інколи в самої закрадається така думка, а може після важкого робочого дня нічого не готувати і скуштувати. Але потім згадую, що жоден із цієї тисячі мафів не працює офіційно, легально, законно, адже вони не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. І зараз я вам розповім, чому є, що має взагалі бути у цих мафах. Ми зараз перебуваємо в районі політехнічного інституту. Як ви знаєте, серед студентів саме ось цей фастфуд, шаурма є дуже популярними. І зараз дізнаємося, чи дотримуються в таких мафах швидкого приготування хоча б якихось елементарних норм. Заходимо. Не треба мені знімати. Скажіть, будь ласка, чи є у вас проточна вода? В таких місцях дуже важливо для підтримання санітарно-гігієнічних норм проточна вода. Я, до речі, бачу ось там умивальник, прошу показати оператора, якщо видно. А може там гаряча вода, холодна? Дівчинка, вам, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. А скажіть, будь ласка, ну, пожалуйста, пожалуйста. Оце да. Це ж треба так склалося, цікаво. Я дуже сподіваюся, насправді, що з нашою знімальною групою все добре, тому що ми побачили ці кольорові смужки ГЦП, як воно називається телевізійною мовою, і оператор не просто ж вимкнув, мабуть, та? А кажуть, що редактори, що є можливість, давайте ми подивимося. Ага, ми бачимо, що нашу знімальну групу просто виставили. Яноч. Да? Все добре? Да, ось така ситуація. Вибачте, ви бачите, що з нами не захотіли спілкуватись, не хотіли нічого показувати. Я побачила, що є проточна вода, але я впевнена, що тут немає. Знімають. Не чіпайте. Вот спрашивайте, что вы снимаете, что вы хотите. Мы хотим, снимаем. Не хотим, вы зачем? Снимаем. Зачем? Вы продаете людям еду. У вас зачем? У вас есть? Разрешение какое есть? Сейчас вы едете, полиция разберемся. Давай. Загалом моя рекомендація – не купуйте в таких місцях, ви самі все бачили. Я впевнена, що там не дотримується жодних гігієнічних норм. Для вас це потім небезпечно отруєннями, кишковими паличками і різними бактеріями в студії.